Вітаю на уроці географії. З вами працюватиме вчителька Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо країни Африки. Тема уроку – Єгипет. Єгипет – країна субрегіону Північна Африка. Розташований він у північно-східній частині Африки та на Синайському півострові в Азії. Площа – 1 мільйон квадратних кілометрів. Населення – 105 мільйонів осіб. Столиця Каїр – це президентська республіка з унітарним устроєм. Валовий внутрішній продукт – 324 мільярди доларів за даними 2019 року. А валовий внутрішній продукт на одну особу – 2,6 тисячі доларів. Індекс людського розвитку – 0,7. Отже, Єгипет – це країна, що розвивається. Розгляньмо чинники, що визначають місце країни в міжнародному поділі праці. Одним з основних чинників розвитку економіки Єгипту є його вигідне економіко-географічне і стратегічне геополітичне положення. Державі належить єдиний сухопутний міст між Африкою та Євразією – Синайський півострів. Вона контролює Суецький канал – морське сполучення між Індійським океаном і Середземним морем. Наприкінці березня 2021 року контейнеровоз, довжина якого сягає 400 метрів, невдало здійснив маневри, проходячи канал, і сів на мілину. Рух суден було заблоковано. А на Суецький канал припадає 15% світового судноплавства – це головне джерело іноземної валюти для Єгипту і значна частка його державного доходу. Єгипетська економіка за тиждень інциденту втратила близько мільярда доларів. Світова економіка втрачала до 400 мільйонів доларів щогодини. Застрягли і не в змозі продовжити шлях 230 інших суден. Це тільки один факт, що ілюструє особливість географічного положення Єгипту. Протягом ХХ століття країна пережила кілька збройних конфліктів з Ізраїлем через територіальну суперечку в секторі Гази. До внутрішніх проблем додаються напливи біженців із Судану та палестинських територій. На розвиток країни впливає також близькість Європи як одного з центрів сили в геополітичному просторі. Проте Єгипет вважають периферією. Оскільки це країна, що розвивається і велика за площею, то на друге місце ставимо природні чинники розвитку. Єгипет лежить у межах Африкано-Аравійської платформи. З мінеральних ресурсів найбільше значення нафти і природного газу, родовища яких належать до Сахарського нафтогазоносного басейну. На сході країни є виходи кристалічного фундаменту платформи і значні запаси руд – залізних, марганцевих, алюмінієвих, а також золота, фосфоритів, урану. Земельні угіддя величезні за площею, але тропічний пустельний клімат ускладнює їхнє використання. Обробляють лише 3% території. Навіть як пасовище ці пустелі малопридатні. Водні ресурси Нілу та родючі ґрунти його долини й дельти – основні природні чинники розселення і розташування виробництва. Узбережжя Червоного моря з чудовими пляжами, теплим протягом року кліматом, мальовничими краєвидами, фантастичним підводним світом стали передумовою для розвитку туризму. Водночас населення потерпає від посух, гарячих штормів, які називають хамсин, пилових і піщаних бур. Третя група чинників – працересурсний і споживчий потенціали. Україні – понад 100 мільйонів споживачів товарів і послуг. Але слід зважати на те, що 27% мешканців живе за межею бідності. Чисельність споживачів і робочої сили збільшується щороку приблизно на 2 мільйони осіб. Державні програми планування сім'ї зумовили зменшення народжуваності, але істотне зниження смертності – збільшення тривалості життя спричинили високий природний приріст – 20 проміле. Як наслідок, населення молоде, середній вік – 24 роки, третина жителів – діти до 14 років.
Нині Єгипет став країною транзиту економічних мігрантів і шукачів притулку з Палестини, країн Східної Африки і Південної Азії. У Каїрі живе одна з найбільших міських груп біженців у світі. Багато східноафриканських мігрантів живуть у тимчасових таборах уздовж єгипетсько-ізраїльського кордону. На просторову організацію економіки впливає розселення населення. 95% проживає в межах 20 кілометрів від річки Ніл і її дельти. Рівень урбанізації – 43%. Найбільше місто країни і усієї Африки – Каїр. Понад 21 мільйон. В Олександрії – 5 мільйонів жителів. Четвертий чинник – політичний. Бідність і безробіття – основні причини внутрішніх політичних конфліктів. Революція 2011 року змінила економічну політику в країні. Економіка Єгипту стала більш відкритою до інвестицій. Уряд звернувся до Міжнародного валютного фонду для отримання трирічної кредитної програми на 12 мільярдів доларів. Це для того, щоб стимулювати розвиток економіки. Це змушує владу проводити реформи. Досі у власності держави залишаються великі підприємства, на яких виробляють майже 2/3 промислової продукції. Демографічну політику зменшення народжуваності доповнено міграційною політикою. Уряд сприяє збільшенню міграції робочої сили за допомогою двосторонніх угод, зокрема з арабськими країнами і навіть Італією. Пріоритетним напрямом обрано туризм. Політика підтримки інтересу до єгиптології нині виражена не тільки м'якими карантинними обмеженнями для іноземних туристів у період пандемії, а й унікальним багатомільйонним шоу параду мумій в Каїрі. Для сучасної структури економіки притаманне домінування третинного сектора – 54% валового внутрішнього продукту. Первинний сектор економіки традиційно має велику вагу в структурі зайнятості населення і 20% валового внутрішнього продукту. Єгипет спеціалізується на видобуванні мінеральних ресурсів. Основним напрямом освоєння мінеральних ресурсів залишається нафтова – 28 місце в світі, і газова промисловості – 12 місце в світі. Єгипет готує не тільки ресурсну базу для збільшення обсягів видобування нафти і газу, а й кадри, освоює нові технології. Країна вже повністю задовольняє свої потреби в природному газі і планує повернути собі статус експортера природного газу. Уряд послідовно добирає інвесторів. З 2014 року в Єгипті освоює родовища компанія «Нафтогаз Україна». Єгипет експортує передусім нафту і скраплений газ. Залізні, марганцеві, алюмінієві руди, фосфорити становлять значно меншу частку експорту. Розвиток і спеціалізацію сільського господарства зумовлює кілька чинників. Тропічний клімат і можливість збирати 2-3 врожаї на рік, родючі зрошувані ґрунти долини й дельти Нілу, висока концентрація сільського населення, приватне землеволодіння, дедалі більший попит на продовольство. У сільському господарстві виробляють 11% валового внутрішнього продукту, проте воно задовольняє лише 40% потреб. Селянські господарства вирощують 2-3 врожаї на рік – пшеницю, рис, кукурудзу, сорго, просо, бобові, цукрову тростину, овочі, картоплю. Волокно унікальної якості дає єгипетський бавовник. У країні вирощують надзвичайно смачні манго і гуаву, гранати і апельсини. В оазах традиційно культивують фініки. Базою для розвитку економіки Єгипту стала електроенергетика. Пірамідою 20-го століття називають Асуанську греблю на річці Ніл заввишки 111 метрів і завдовжки понад 3,5 кілометра. Гідроелектростанція забезпечувала половину потреб країни півстоліття тому. Нині домінують теплові електростанції на природному газі, нафтопродуктах. Услід за електроенергетикою розвивалися виробництва з перероблення нафти. Великі нафтопереробні комбінати, їх 12, працюють на внутрішній ринок і на експорт,
бензин, дизельне пальне, сировину для нафтохімії постачають у понад 50 країн світу. Держава реалізує програму розвитку власної нафтохімічної промисловості. Тепер ці виробництва дають 12% промислової продукції – аміак, сировина для синтетичних мийних засобів, поліетилен. Комбінати побудовано біля Александрії, Суеца. Металургія відіграє допоміжну роль. Розвиток туризму, високі темпи будівництва сформували попит на сталь і прокат. Найстаріший металургійний комбінат в Хелуані на південь від Каїра побудований з допомогою Радянського Союзу. У 2021 році він припинить виробництво. А нові, побудовані в індустріальних парках поблизу Каїра, Александрії, Суецького каналу, успішно працюють. Наприклад, арматуру, кутники та іншу подібну продукцію виробляють у Єгипті на 22 заводах. Це вже приватний капітал, що прийшов в металургію після реформ кінця тисячоліття. Україна поступово втрачає ринок чорних металів у цій країні, де половину імпортної продукції давали ArcelorMittal Кривий Ріг і Дніпровський металургійний завод. Перший алюмінієвий завод у Єгипті також було побудовано з допомогою Радянського Союзу. До речі, всього 90 великих підприємств. Збільшення попиту на внутрішньому ринку на кольорові метали та вироби з нього стимулював притік інвестицій у виробництво алюмінію, наприклад, канадської компанії Alcoa. У Єгипті виробляють холодильники, кондиціонери, телевізори, збирають автомобілі. Текстильна промисловість – традиційне виробництво, але розвивається технологічно, розширює географію експорту. В Україну імпортують з Єгипту бавовняні тканини і трикотажне полотно. Третинний сектор – це передусім туризм, торгівля і транспорт. У Єгипті є два стародавні морські порти – Суец на Червоному морі і Порт Саїд на Середземному. Вони сполучені між собою Суецьким каналом. У величезному порту Александрія стоять на якорях судна з усього світу. У кількох портах побудовано термінали для експорту скрапленого природного газу. Важлива роль Нілу – 3,5 тисячі кілометрів водного шляху. Загальна довжина автошляхів – майже 140 тисяч кілометрів. Є 850 кілометрів швидкісних автомагістралей. Завдяки сухому, м'якому клімату можна без особливих витрат підтримувати дорожню мережу, і велику частку вантажних перевезень в Україні здійснює автотранспорт. Залізниця – найстаріша на материку, і уряд модернізує її. Аеропортів із мощеними злітно-посадковими смугами – 72, найбільший у Каїрі. Інтенсивний рух в аеропортах, які обслуговують туристичні центри – Шарм-ель-Шейх, Хургада. Трубопроводами транспортують у Єгипті не тільки нафту і газ, а й продукти їхнього перероблення і воду. Нафта і газ, Суецький канал і туризм – три кити, на яких тримається економіка Єгипту. В обслуговуванні туристів задіяно до 15% робочої сили. Туризм – це 15% валютних надходжень країни. Шарм-ель-Шейх – найпопулярніший курорт Єгипту серед туристів і українців також. Нове місто, збудоване 30 років тому посеред Синайської пустелі, виглядає справжньою оазою із сучасних готелів, аквапарків та апартаментів. Місто Хургада пролягло на 36 кілометрів вздовж західного берега Червоного моря. Це місце відпочинку єгипетських туристів і туристів з Європи. Менш відомі українцям інші туристичні центри, наприклад, Таба, Дахаб, Сомабей, Сафага. Історичними пам'ятками ваблять Каїр, Гіза, Луксор. Чудові спогади залишає круїз Нілом. Тож є місця на карті Єгипту, де варто побувати, коли вдосталь помандруєте Україною. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.